Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Великий піст готує християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христового – Пасхи. Він починається за 7 тижнів до Пасхи. Загальна тривалість Великого посту – 48 днів. Піст – це відмова не тільки від певної їжі, але й від усіх шкідливих звичок і веселощів. Це час каяття, роздумів і молитви. Щороку дата Великого посту змінюється. Великий піст у 2015 році розпочався 23 лютого і триватиме до 11 квітня. Чи дотримуєтесь ви посту? Це запитання сьогоднішнього мікрофону на вулиці. Вибачте, напевно, ні. А чому? Якось так не складається. Не вживаю спиртне, не курю. Як кажуть, ми говоримо, не грішу. Не бажаю зла людям. Якщо зла не бажаєш людям, це саме основне. А якщо не робиш добре, то хоч не роби зло. Піст – це є душевне очищення. Перший раз треба очистити душу, потім тіло. Я думаю, так? Я якби стараюся не вживати м'ясо. Якби задуматися над своїми гріхами, якби більше молитися. Так. І навіщо? Це для мене потрібно. Щоб був мир на Україні. Це найважливіше. Для всіх, напевно. Дотримуюся, стараюся. Перш за все, духовність, правда? А потім і фізично. Коли ми трошки менше будемо сваритися, коли ми менше щось скажемо, погане якесь слово, десь нам додасться, правда? 50%. Ні, я не можу сказати, я дотримуюся. Я вважаю себе християнкою, тому і дотримуюся. Перш за все, піст потрібний для душі, щоб вміти поводитися, щоб знати, що сказати, де сказати. Чому, як почався піст, прощена, перед постом була прощена неділя? Ми прощали. І нам прощали, і ми прощали. І з тою прощою ми маємо жити далі. А вже, наприклад, ви запиталися, чи я дотримуюся посту. Я вам хочу відповісти такий варіант. Ми, як два доктори, я, наприклад, вважаю, що якщо людина може, вона дотримується. Не може із-за хвороби, із-за інших. Не дотримується. Це ні про що не говорить. Головне, щоб в тебе звідси, щоб ви вміли поводитися з людьми, люди з вами. А що ти їсиш, не столь важливо. Після 60 років піст не зобов'язує, після 60. Нам з тобою немає ще. Та де нам ще далеко. Обов'язково. Постимо, як можемо, по здоров'ю. Як здоров'я дозволяє, так і постимо. А саме головне, що в піст, що, як кажуть, не обзивати людей, духовно. А, як кажуть, їда тут мало що значить. Мало що значить. Ті люди, котрі займаються більше якимось ворожбитством, вони повинні соблюдати піст. На жаль, ні, не дотримуюсь. А чому? Чому не дотримуюсь? Важко сказати, якось не настроїлась, скажімо так. Я вважаю, що потрібен піст не тільки продуктовий, такий дієтичний, так би мовити, але хто вже постить, то потрібно постити також духовно, своїми поступками, діями, вчинками. Я вважаю, що піст має бути не тільки в їжі. Частково лише. Що значить частково? Перший тиждень і останній поки що. А нам цікаво, чи дотримуєтесь ви посту? Чого? Посту чи дотримуєтесь? Звісно. Я взагалі пощу постійно, тому що пенсія нещасна. Квартплата дорога, а в аптеку половина пенсії уходить. Так що постить приходиться. Я взагалі м'ясо не їм. Приходиться постити. Одна живу і 80 за плечами. І все. Всі мислі уходять. Хоч би не завонятися в хаті одної. Отак. Чесно, ні. Я ні. А чому? Чесно. Не знаю, чесно кажучи. Пісні продукти, де в якому вигляді, ще навіть дорожчі, як вдома, отак як в селі живеш і маєш м'ясо. А ви вважаєте, що піст – це тільки обмежені в їжі? Ні, чого, телевізор теж кажуть. Але попробуй його не дивитися, коли хочеш знати, що в світі робиться. І, як кажуть, не висловлювати тих слів, що не треба. І кажуть, що танцювати, наприклад, теж гріх.
і веселитися, і пити горілку, і багато дечого такого. Ви дотримуєтеся? Особисто ні. Дуже рідко. Я кажу, коли біда, то не пам'ятаєш про Бога і про те, що треба постити. Піст, я думаю, що це для того, щоб людина сама внутрішньо обагатилася, щоб очистилася, щоб зі своїми думками навела лад, порядок. Мені кажеться, ми ціле життя постимо. Що таке піст? То не їсти, то не їсти. А ми не їмо те, що ми хочемо. Ми їмо те, що ми можемо їсти. Я рахую, що це піст. Ціле життя. Дотримуюсь. Усе пісне, маю на увазі, але не м'ясне. Ну, що означає піст? Я думаю, що то, як і в Біблії є. В Біблії цього немає написано. Якщо б люди дотримувалися всього того, що є написано в Біблії, то би був і мир, і спокій, і злагода і у сім'ях, сторони, так. І в сусідах, між церквами, всюди було б дуже добре. А то повідомили, то піст, то це, де є таке написано? Такого нема написано. Піст, правильно, піст треба піст. Мудро розуміти і по Біблії. Людини, і для людини це досить велике значення має. Є піст, але піст для людини перед має значення. Богом ми молимося, просимо, наприклад, дитинка захворіла, так. Пощу, молюсь, прошу у Бога помочі. Бог тоді допомагає. А це таке, вигадали, піст. Не їсти, це за чого, через що. То треба мудро до всього поступати. Я не знаю, є церковні календарі, і то в церковних календарях є, що піст. Посту, я, знаєте, як коли. А чому так? А чому так? Тому що якщо я м'яв завжди пост, я мало їм, розумієте? Може і до 11, до 12, до 2, до обіду нічого не їсти. Ну, буває так. А буває, що споживаю. Але піст це не тільки обмежує. А ні, ну то якщо йдуть релігійні пости, то я деколи трошки пощу, але не завжди. Як виходить? Дотримуємося. Звичайно. Яким чином? Я не знаю. Стараюсь. Я не їм зовсім м'ясо. Цілий піст. Ну, решту масло, там щось таке, то я не можу зовсім не їсти, знаєте. А як ви вважаєте, піст – це тільки обмеження в їжі? А ні, це треба постійно молитися, постійно молитися. Я багато молюся, в мене, значить, великі молитви такі, полум'я любові, там вервички, там багато молитов. Ну, правда, я всі багато так не молюся, хресна дорога. О, ну і щоденні молитви. Про Україну молитва кожного ранку. Обов'язково. Ну, поки що Бог якось мене не дуже чує. Бог нас вислуховує, тільки ми хочемо, ми маємо свої плани на життя, а Бог дивиться інакше, він має свої плани. І це, що він допускається для нашого добра. І це має тільки, щоб ми вірили в нього, що він є наш добрий батько і хоче для нас тільки добра. Знаєте, в нас в Римо-католицькій церкві на протязі цілого року ми п'ятницю дотримуємося постаного м'яса. А що означає піст? Це є приготування до якогось свята. Зараз ми готуємося до одного з найбільших свят, до Воскресіння Ісуса Христа. І це є приготування і, ну, тіла, душі через піст. Ну, не тільки це є піст відречення від чогось, а це ж може бути піст, ну, над піст, ну, думок. Наприклад, не думати погано про інших, чинити більше добра, милостині, більше молитися, особливо зараз про мир на Україні. Ой, ні, грішний. А то, як кажуть, кому як прийдеться. Я вважаю, що це не головне. Головне в мислях і в поступках. А там їсти м'ясо, сало чи ні, це вже другорядне. Ні, тому що ми кормимо дитину груддю, а тим, хто кормить, і маленьким діткам дозволяється не соблюдати піст по Божому канону. Ну, я перший тиждень дотрималась, тепер трошки ні, і буду останній також дотриматися. Піст – це час, коли ми повинні поговорити з Богом. Ми повинні посповідатися обов'язково, ну, для того, щоб він пробачив нам всі наші помилки. Повинні розуміти, що от ми постимо не для того просто, щоб це так було, а для того, щоб ми зближились з Богом. Зараз для нас це дуже важливо з нашою ситуацією. Ні. А чому? Я не знаю, чому. Я вчуся коло неї і тут неможливо постити. А чому? Так десь хочу щось пити, поїсти, все м'ясне.
постати. Це значить вміти володіти собою, перемагати зло і свої недобрі вчинки та пристрасті. Коли ми постимо, то цим самим ми обмежуємо нижчі потреби тіла та віддаємо більшу увагу нашій душі і духовному життю. Постати – це значить відмовитися від усього злого, що противне Богові та його заповідям. Ви дивились програму «Мікрофон на вулиці». Слава Україні! Побачимось наступного разу!